вечора, як завжди, у цей час на вас вітає наша команда інформаційники. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталя Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Вознесенськ став майданчиком для чергової зустрічі учасників Асоціації міст України, про що говорили представники 11 різних регіонів. Дивіться далі. Поява таких, скажімо, передових міст, як Вознесенськ, які не бояться, йдуть вперед і впроваджують нові рішення, це дуже важливо, тому що їх досвід, він безцінний. У Красненькому вшанували пам'ять ромів, які загинули під час німецької окупації. Саме цією дорогою 75 років тому тисячі циган зганяли на розстріл. Саме тут розпочався їх останній шлях в небо. В Миколаєві на базі спортшколи Олімпійського резерву номер 1 відбули змагання веслувальників пам'яті Віктора Ларіна. Его работа не прошла зря, так как сохранилась база, сохранились грибные традиции. Далі про ці та інші події докладніше. Президент України Петро Порошенко підписав закон про створення необхідних умов для мирного врегулювання ситуації в окремих районах Донецької та Луганської областей, ухвалений Верховною Радою. Закон визначає, що Україна у прагненні до відновлення територіальної цілісності залишається відданою мирному врегулюванню ситуації в окремих районах Донецької та Луганської областей на основі принципів та норм міжнародного права і статуту ООН. Також у законі відзначено, що суверенітет України поширюється на всю її територію, яка в межах міжнародного визнаного кордону є цілісною і недоторканою. Глава держави нагадав, що під час першого ухвалення 3 роки тому чимало представників політичних сил лякали жахіттями щодо цього закону. Та жоден негативний прогноз за ці 3 роки не справдився, підкреслив Петро Порошенко. І тоді, і тепер можливість виконання закону жорстко обумовлена низкою вимог до Росії як агресора та окупанта та до її маріонеточних режимів. Насамперед, вимогою про виведення російських військ, незаконних збройних формувань, виведення військової техніки з території України і нормою про відповідність політичних процесів стандартам ОБСЄ. Глава держави також зауважив, що, за словами спецпредставника президента у Мінській групі Ірини Геращенко, росіяни не приховували своїх сподівань на провал голосування у Верховній Раді щодо закону про створення необхідних умов для мирного врегулювання ситуації в окремих районах Донецької та Луганських областей. Особливо великі надії вони покладали на відхилення проекту закону про продовження дії особливості місцевого самоврядування. Чому? Бо це б розв'язувало їм руки на лінії зіткнення і допомогло б скинути тягар санкцій. Та відповідальне голосування більшості допоможе нашій армії і надалі тримати оборону з мінімумом жертв, а дипломатам посилити міжнародний тиск на Росію. Закон створює і необхідні умови для розгортання в окремих районах Донецької та Луганських областей миротворчої операції ООН. Зокрема, з урахуванням постанови Верховної Ради України від 17 березня 2015 року про схвалення звернень від імені України до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй та Ради Європейського Союзу стосовно розгортання на території України міжнародної операції з підтримання миру і безпеки. Євгенія Голубова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції на Донецькому і Луганському напрямках зафіксовано по 3 обстріли на кожному. На Маріупольському напрямку сталося кілька перестрілок між українськими військами та військами окупанта у Водяному і Широкиному. Про це під час брифінгу заявив речник Міноборони з питання ТО полковник Андрій Лисенко. На Донецькому напрямку окупанти здійснили по 1 обстрілу в Верхньоторецькому, Авдіївці та на позиції шахта Бутівка. Важке озброєння при цьому не застосовувалось. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих в лавах українських військ немає. Один військовослужбовець зазнав поранення. Це сталося у Верхньоторецькому під час обстрілу. Вчора на Луганщині поліцейські вилучили у місцевої мешканки вибухонебезпечні предмети. До поліцейських надійшла оперативна інформація про те, що 29-річний чоловік, який зараз перебуває в СІЗО, заховав боєприпаси за місцем проживання своєї бабусі у селищі Новоайдар. Там поліцейські вилучили 3 ручних протитанкових гранатомети та 2 постріли типу ВОГ-25П.
У передмісті Донецька в Ясиноватській роз'язці українські бійці зафіксували ворога, який укріпився на позиціях. Але наступати хлопці не можуть, чекають на наказ військового керівництва. Тим часом терористи продовжують відкривати вогонь по українським захисникам. Снайпер на нашій території був десь години півтори назад ночі. Ну а так, в основному, на тих позиціях у ребят працює. Здесь йому не вигідно, здесь людей у нас не так много бігает. Там у них постоянно більше у ребят бої йдуть, чем у нас. Вони запрашують постоянно перемир'я, которые через часа два починають нарушати. Українські бійці вдаються до хитрощів, зводячи псевдозахисні позиції і використовують манекени для обману ворога. Є там теж, як ложна позиція, снайпера поставили, положили самодільну винтовку. Тоже кепку. Тим часом на інших позиціях морпіхи вдосконалюють навички з водіння бойових машин та влучності. На одному з полігонів оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь» проходять збори з механіками-водіями та навідниками-операторами БМП підрозділів морської піхоти. В ході зборів морпіхи поглиблюють свої теоретичні знання щодо устрою бойових машин, вивчають нюанси експлуатації та на практиці засвоюють теорію, долаючи спеціально обладнаний маршрут. На маршруті є такі перешкоди, як перешкода номер 12, прохід, відповідно, обладнаний стовпчиками, військовослужбовці тренуються у положенні по-бойовому із закритими люками, минати перешкоди, щоб не задіти стовпчики, відповідно, вдосконалюють свої навики. Навчальне право входить пораження цілей на трьох рубежах – дві групи піхоти, кулемет та БМП противника. Водночас навідники оператору БМП, виконуючи вправи стрільби, тренуються влучно знищувати піхоту, кулеметні розрахунки та техніку противника. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до місцевих подій представники 11 українських міст зібрались у Вознесенську. Учасники з'їзду обговорили основні шляхи підвищення ефективності діяльності органів місцевого самоврядування та проаналізували досягнення місцевих жителів. Третє зібрання членів Асоціації малих міст України розпочалось із екскурсії Вознесенськом. Учасникам презентували сучасний місцевий басейн та оновлену районну лікарню. На думку містян, саме ці об'єкти – вдалі зразки ефективної взаємодії влади та населення. Это радует глаз, это красиво, это эстетично. А если еще и поверить, что это действительно совсем недорого для ваших жителей, то респект вашим руководителям. И только хочется пожелать, чтобы те дети, которые родятся в этом роддоме, красивом, эстетичном, таком оборудованном, чтобы эти дети получили достойное воспитание и смогли дальше украшать ваш город. Організатори заходу зазначають, завдяки змінам у медичній сфері Вознесенськ став для інших українських міст своєрідним орієнтиром. Поява таких, скажімо, передових міст, як Вознесенськ, які не бояться і йдуть вперед, і впроваджують нові рішення, це дуже важливо, тому що їх досвід, він безцінний. Перші кроки все одно хтось має зробити, і ці перші кроки, ті, які робить Вознесенськ, вони дуже важливі. Ті рішення, які у вас реалізовані, вже реалізовані в медицині, вони вже для багатьох є орієнтиром. Також учасники зібрання взяли участь у конференції. На заході обговорили шляхи підвищення економічної ефективності міста та налагодження співпраці із органами самоврядування. Найбільше нас стало цікаво, коли ми почали вивчати думку підприємців і інвесторів, це те, що робота ЦНАПів – це покращило роботу по взаємодії з органами місцевого самоврядування. Є хороші практики, які стосуються саме взаємодії, тобто підприємці, інвестори відчувають підтримку зі сторони органів місцевого самоврядування. Організатори зібрання планують і надалі влаштовувати подібні заходи. Наступна зустріч відбудеться у Львові. Вікторія Чернявська, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаєві жінка намагалась розрахуватися у магазині підробними грошима. Коли це помітила продавчиня, шахрайка спробувала втекти, але її затримали. Продавець магазину інтимних аксесуарів в Миколаєві помітила, що покупець розраховувалась фальшивою купюрою в 500 гривень. Клієнтка почала тікати від обуреної жінки, яка стала кликати на допомогу. Втікачку зловив патрульний поліцейський, який в цей час перебував не на службі. Зловмисницею виявилась 30-річна мешканка Дніпропетровської області. Раніше судима приїхала до Миколаєва разом з чоловіком і оселилась в готелі, в номері якого правоохоронці знайшли ще дві купюри номіналом 500 гривень. За фактом злочину розпочали
розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 199 Карного кодексу України – виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, везення в Україну підроблених грошей, державних цінних паперів, білетів державної лотереї, марок акцизного податку або голографічних захисних елементів, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Про життя та особливу роботу собак-оперативників розповіли учням 6 класу загальноосвітньої школи номер 18. Дітей запросили до кінологічного центру ГУНП в Миколаївській області і показали будні службових собак. Розпочався захід із розповіді про чотирилапих помічників поліцейського. На утриманні Миколаївського кінологічного центру всього 34 собаки. Здебільшого це німецькі вівчарки. Всі вони навчені виконувати спеціальні завдання з пошуку слідів, вибухових пристроїв, вогнепальної зброї та наркотичних речовин. Кожен відповідає за певний напрямок діяльності та є професіоналом у своїй справі. Собаки, як і працівники кінологічного центру, повноцінні учасники антитерористичної операції. Кінологи разом із німецькими вівчарками Діком та Анзаром вже неодноразово побували у зоні АТО, звідки повертались з відзнаками та подяками від керівництва поліції. Також для дітей відбулася екскурсія приміщенням кінологічного центру. Правоохоронці показали дітям своїх підопічних та розповіли історію кожного. Діти мали змогу побачити показові виступи одного із чотирилапих вихованців. Кінологи продемонстрували дітям, як собаки виконують різні команди. Процес пошуку зброї, автомобілі, сумках та ящиках. З чим вони впорались на відмінно. Завершила зустріч спільним селфі із чотирилапими помічниками кінологів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Конституційний суд Іспанії заборонив засідання парламенту Каталонії. Єврокомісія проведе масштабну реформу системи ПДВ та про видовищні перегони на буйволах. Тайці святкують початок збору врожаю. Продовжує випуск огляд міжнародних подій. Іспанія намагається не допустити того, щоб Каталонія в односторонньому порядку оголосила про незалежність. У четвер Конституційний суд в Мадриді заборонив каталонському парламентові проводити заплановане на 9 жовтня засідання. На ньому президент регіону Карлес Пучдемон обіцяє проголосити відділення. Поки невідомо, чи підкориться парламент цій забороні. Раніше, 1 жовтня, в Каталонії відбувся референдум про незалежність, також попри заборону Конституційного суду Іспанії. У регіоні тривають протести прихильників незалежності. Хвилю обурення посилили дії іспанської поліції в день референдуму. Правоохоронці намагалися не допустити людей на пункти голосування. Під час сутичок вони застосовували палиці й гумові кулі. Постраждало близько 900 осіб. Це один із багатьох кроків, які робить влада Іспанії. Вона постійно нам погрожує. Ми до цього вже майже звикли. Не можу уявити, що поліція буде арештовувати політиків у парламенті. Явка на референдумі становила лише 42%. Це означає, що багато хто не підтримує відділення. Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой закликав уряд Каталонії відмовитися від оголошення незалежності. Раніше Єврокомісія заявила, що референдум був незаконним і що Каталонія не зможе автоматично стати частиною ЄС. До того ж, король Іспанії сказав, що прихильники незалежності регіону, провівши референдум, порушили Конституцію. Європейська комісія запропонувала внести зміни в систему збору податку на додану вартість у Євросоюзі. Реформа покликана закрити всі лазівки і зупинити податкові махінації. Вона також не дасть змогу компаніям ухилятися від сплати податків шляхом розміщення офісів у країнах із низьким рівнем ПДВ. Згідно з новими правилами, корпорації повинні будуть сплачувати податок у тій країні, де продаються їхні товари чи послуги. У разі транскордонної діяльності накладатимуть ПДВ країни, де перебуває покупець. Тобто фірма-постачальник муситиме використовувати тарифи країни покупця. Компанії будуть користуватися онлайн-порталом, так званою єдиною касою.
За словами єврокомісара з економіки П'єра Московісі, пропозицію мають затвердити всі країни-члени ЄС. Якщо це станеться, то масштаби податкових махінацій під час транскордонних операцій у ЄС зменшаться на 80%. Водночас Євросоюз намагається стягнути несплачені податки з американських Amazon та Apple. Раніше на обидві компанії наклали великі штрафи. Єврокомісія вважає, що вони користувалися необґрунтованими податковими пільгами в європейських країнах, де розміщені їхні представництва – Amazon у Люксембурзі, а Apple в Ірландії. Перша має сплатити як штраф 294 мільйони доларів, друга – 13 мільярдів. Єврокомісія вже подала позови до Європейського суду на люксембурзький та ірландський уряди за те, що ті досі не стягнули необхідні суми з оштрафованих компаній. Традиційні перегони на буйволах у тайській провінції Чонбурі привабили сотні глядачів. Місцеві фермери влаштували забіг на цих величезних тваринах, щоб відсвяткувати початок збору врожаю рису. Великі враження від видовища дістають як самі тайці, так і гості країни. Я насолоджуюся тим, що мене тут оточує. Маю камеру і зробила вже десятки фотографій. Знаю, що перегони на буйволах проходять тільки тут. Це унікально і це чудово, фантастика. Звичайна робота домашніх буйволів – неспішно йти з плугом рисовим полем. Але під час перегонів вони обертаються на справжніх спринтерів. Щоправда, вершникам не завжди вдається спрямувати тварин у потрібному напрямку. Однак веселі на перший погляд розвазі передують місяці тренувань. Власники дуже люблять своїх буйволів, адже вони – годувальники сім'ї. Зараз буйволів тримає небагато хто. Тварин на полях замінила техніка. Уряд Таїланду підтримує проведення свят з участю буйволів, щоби зберегти традиційні методи ведення сільського господарства. У перегонах беруть участь 80 буйволів різного віку, тому їх ділять на 5 категорій. Вершники тварин-переможців отримують приз розміром $230. Надламний плач гітари, оберемки польових квітів та неприховані сльози в селищі Красненьке на Кривоозерщині вшанували пам'ять ромів, загиблих під час нацистської окупації. На заході побували наші журналісти. Члени обласної організації ромів «Романі Бахт» та учасники художніх колективів «Бахтале» і «Терне Рома» відвідали селище Красненьке, щоб пом'янути загиблих предків та побратимів. Саме цією дорогою 75 років тому тисячі циган зганяли на розстріл. Саме тут розпочався їх останній шлях в небо. За словами істориків, близько 5 тисяч ромів розстріляли неподалік від селища. На загадку про загиблих селяни встановили пам'ятний знак на околиці Красненького. Місцеві жителі запевняють, вони завжди підтримували циган. Красняни – народ дуже доброзичливий. І не дивлячись на ті страхіття, що були в роки війни, вони протягнули руку допомоги цим людям. Ділилися, повірте, останнім шматком хліба. У нас досі живуть люди, які розповідали, як останній окраєць хліба білого, бо ще тоді вже залишилось, ділилися із циганськими дітьми. Дуже жаліли дітей. Біля пам'ятного знаку зібралось майже все селище. Діти приносили власноруч зібрані квіти та зачитували вірші. Ще скриплять старі вози, то мандрують роми. І, здається, кину все, побіжу за ними. Крізь століття, крізь вогонь, крізь холодні зими. Нету границ між циганами. Ми з одного, в общем, матеріалу зроблені. Ми люди. Вот. И надо чтить память не только украинцев, русских, там все, людей. Вот на сегодняшний день мне очень приятно, что пришли. И вот этот памятник сооружен на средства тех людей, которые, в общем, не цыганской национальности. Із сімейною реліквією на покладання квітів прийшов миколаївський художник з ромським корінням Сергій Пантелейчук. Протягом Другої світової війни старовинний годинник відраховував хвилини на зап'ясті діда льотчика, зупинивши свій хід одразу після перемоги. Я їх віднес к мастерам, вони їх запустили. От, і тепер я слухаю голос війни. Ці часи слышали, коли рвуться бомби, ці слышали часи, коли стріляли.
Вот. И сейчас эти часы я держу в руках. Я хотел бы, чтобы вы тоже услышали. Щоб подякувати місцевим жителям за небайдужість до трагедії циганського народу, миколаївські роми влаштували невеликий концерт з піснями та танцями. Здесь немножко волнение, потому что хочется людям показать, насколько мы энергичны, и показать, какой у нас красивый и талантливый коллектив. Також на заході нагородили подяками людей, що зробили найвагоміший внесок у збереження та примноження історії та традицій ромів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулась посвята в студенту. Урочисту церемонію влаштували для майбутніх філологів, які навчаються на факультеті прикладної лінгвістики. Церемонія посвяти для студентів відбувається у виші багато років поспіль. Родзинка заходу в тому, що першокурсники отримують студентські посвідчення на сцені в урочистій атмосфері. Ми маємо надію, що до нас вступили найкращі діти, найкреативніші, найтворчі, найінтелектуальніші. Ми вважаємо, що це еліта нашої нації, ми її будемо виховувати, плекати. Церемонії посвяти взяли участь усі 12 студентів, які цього року вступили до вишу на факультет прикладної лінгвістики. Серед них і Вікторія Шакірова. Дівчина приїхала на навчання до Миколаєва з села Дорошівка, що у Вознесенському районі. Їй зі школи добре давалися іноземні мови, тож факультет обирала свідомо. Прикладна лінгвістика – це дуже вигідна спеціальність для мене. Вона мені цікава, тому що я цікавлюсь англійською мовою, саме мовами. Мені подобається перекладати. У нас був чудовий викладач Марченко Наталя Палівна. Я досі пам'ятаю її уроки наші, як вона нам викладала. Це було дуже цікаво. На факультеті прикладної лінгвістики навчаються майбутні перекладачі, журналісти або викладачі іноземних мов. Для них при виші працюють міжнародні грантові проекти. Є можливість подивитись країни Європи. Також діє програма обміну студентами з університетів ЄС. У нас був досвід з університетом Польщі такої програми подвійного диплому, коли студентки і у нас навчалися, і отримали диплом польського університету. Тому ми дуже радо вітаємо першокурсників і думаємо, сподіваємося, що життя і філологічна родина, філологічні освітяни відкриють для них також межі, обрії, науки, освіти не тільки в Україні, а по всьому світові. Концертну програму для першокурсників готували самі студенти, а також викладачі факультету прикладної та загальної лінгвістики. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж у Миколаєві на базі обласної комунальної комплексної школи Олімпійського резерву номер 1 відбувся відкритий чемпіонат змагань на байдарках та каное «Швидкий каяк», присвячений пам'яті Віктора Ларіна. Понад 150 спортсменів з усієї області змагались за першість у різних вікових категоріях та класах. Змагання розпочались вчасно, навіть попри дощ, який йшов від самого ранку. Веслувальники ходили річкою Південний Буг на різні дистанції. Серед таких і Дарина Федорченко. Дівчина приїхала до Миколаєва з Первомайська. В її сім'ї всі веслувальники, дідусь і тато, займаються тренерською діяльністю, тож у Дарини не було іншого вибору. Я хочу далі продовжувати спортом займатися. Хай це буде, звісно, любий, але краще б, щоб це була гребля, і хочу ще тренувати, може, в дальнішому, ну, теж як дідусь свій, може буде тренувати. Чемпіонат відбувся на базі спортшколи Олімпійського резерву номер 1, яку свого часу заснував Віктор Ларін. Сьогодні тут його дружина і колишня колега, з якою разом вони виховали не одне покоління професійних спортсменів. Здесь вот совместно с нашими вот этими ветеранами мы её полностью строили. Строили эллинг, посадили здесь 50 орехов. У нас тут були площадки, ігрова, гімнастична, нестандартне обладнання стояло. І працювали тут, от виховували ребят. І цих же і тренерів виховували. Сергій Безуглий – учасник двох Олімпійських ігор. Зараз завершив спортивну кар'єру і виховує юних веслувальників. Особисто з Віктором Ларіним знайомий не був, але вважає за потрібне продовжувати його справу.
Знаю, что его работа не прошла зря, так как сохранилась база, сохранились грибные традиции. Его спортсмены, его товарищи все приходят на в честь памяти этих соревнований поддержать, не забывают о нем, проводят эти соревнования. Это очень приятно, что есть такие люди. Окрім традиційних запливів, цього разу були й нововведення. Щоправда, вони відбувались поза конкурсними змаганнями. Ми провели експеримент, Ніколаєві такого ще не проводилось, соревнування «Мальчик з дівчинкою двоєчки». Я думаю, что удачно, успешно, потому что все заезды было не менее 3 участников, 3 экипажа. Детям понравилось, дети говорят, что давайте еще проводить, потому что это очень интересно. Завершилось змагання урочистою церемонією нагородження. Переможці отримали медалі, грамоти, грошові винагороди і солодкі подарунки. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не перериває свої роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємних вихідних!